Це парк національного відродження. Тут працівники Тернопільської міськради разом з комунальниками висаджують 30 кленів. Ці деревця, ці саджанці, вони закуплені в питомнику. Відповідно, вони мають ком землі, мають спеціальні там добавки мінеральні, тобто вони вже мають запас міцності для того, щоб з того кому, мовно кажучи, там цю весну вже зустріти. І ця земля, яка навколо них, вона буде їх живити там через 3-4 місяці. Сають на певній глибині, перед тим поливають лунку, потім ще далі будуть поливати зверху, і там протягом тижня будуть доглядати професійно працівники зеленбуду, які далі будуть слідкувати, щоб знову-таки воно тут прижилося. Висаджують 15 кленів сорту Друманді та стільки ж дерев сорту Фламінго. Каже начальник управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський. А ми висаджуємо на тих місцях, де раніше вони вже були вирізані. Тобто вони досягли свого критичного віку і на даний час вже є просто пеньки. Так от, зараз ми висаджуємо і закриваємо ці зони пусті, без дерев, новими красивими деревами. Саме ці клени ми висаджуємо, тому що розроблена концепція зелення міста, яка прийнята сесією міської ради, де саме ці різновиди кленів є пріоритетами для висадження. Чому? Тому що клімат міняється, йде суттєве потепління, ми вже спостерігаємо елементи субтропіків на наших теренах, і тому саме ці дерева є якби пріоритетом для висадження. На запитання, де закупили дерева та яка їхня вартість, міський голова Тернополя Сергій Надал відповів так. Закупівлю займається управління житлово-комунального господарства, виділена загальна сума на закупівлю на рік. Наполегливо рекомендують працівники правоохоронних органів на цьому не озвучувати, тому що дуже часто після висадки не зовсім порядні тернополяни чи не тернополяни займаються їхнім викопуванням. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.